Війна на сході України триває навіть тоді, коли ми в мирних містах її навіть не чуємо. 28 листопада рідні, побратимі та друзі попрощалися із загиблим учасником бойових дій Денисом Кривенком. На війну 36-річний Денис із позивним «Ніндзя» потрапив ще з першою хвилею мобілізації. У 2014-15 роках обороняв Маріуполь. Потім з 2016-го продовжив воювати за контрактом у лавах 58-ї бригади 16-го батальйону. 23 листопада цього року під селом Кримське Луганської області «Ніндзя» загинув, коли закрив собою поранених товаришів. У бійця залишилося троє неповнолітніх дітей. Сьогодні троє дітей залишились без отця. Він їх любив, дико любив. І ні дня не проходило, от ребята не дадуть мені соврати, ні дня не проходило, щоб ми не слышали щось о його сім'ї і так далі. Також дім його, який він строїв, але не достроїв. Мой муж герой, героически погиб. Конечно, да, осталось у нас трое детей, но мы выдержим. Он был светлый, добрый человек. Его забрала война. Ребята, берегите себя, ангела-хранителя вам. Героям слава.